Такий вигляд мав будинок Олександра після російського обстрілу. Чоловіка в той момент вдома не було. На 9 мая мне прилетело, вывалило кусок угол дома, повылетали все окна, побило, перестенки побило. Ну, стены вы сами видите, в каком состоянии дом. Ну, как-то люди помогают, волонтеры. Я как раз поехал грузиться гуманитаркой, мне дома не было. Повезло? Повезло, да, повезло и дуже крупно. Вот это перестенок тоже вываленный. Он сзади, вот за вами, он стенка, вы видите, как осколками ее посекло. При уборке дома, когда я выгребал вот эти все завалы, вот я понаходил вот такие вот сюрпризики. Где были до паласов прилипшие, где были в стенах. Олександр, попри масовані обстріли та зруйнований будинок, залишався в селі та допомагав людям. Пригадую, як зі своїм другом возили гумдопомогу. Ми під обстрілами, я своєю машиною, машина во дворі стоїть, я своєю машиною возив сюди і продукти. Вийшла машина з поселка та останавливається, ви куди їдете? Ми говоримо, поселок. Та я еле выехал оттуда, там обстрелы, все. Андрей, что делаем? Я говорю, едем. Мы под обстрелами приехали сюда, ну как-то нас Бог миловал. Після того, як селище перестали обстрілювати, чоловік почав відбудовувати будинок. Відремонтував дах, заново звів стіну. З матеріалами допомагали сусіди та волонтери. Волонтери дали дрова, дали буржуйки. І от ви бачите двері, одні двері дали. Ну, мені ще треба мимо цих ще двоє дверей. Ну и окна. Одно радует, что ты дома уже находишься. В каком состоянии не есть, ну это твой дом. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.